У Криму судять кримсько-татарського правозахисника Еміра Усейна Куку. Розглядають питання про подальший запобіжний захід. Прокурори хочуть продовжити арешт на 6 місяців. Адвокати ж просять замінити його на домашній арешт. Наразі суддя пішов до нарадчої кімнати. Рішення мають оголосити о 14-й годині. Нагадаю, у лютому 2016 року російська влада заарештувала Еміра Усейна. І відтоді він під вартою за звинуваченнями в тероризмі. Привернути увагу до справи Еміра Усейна намагається правозахисна організація Amnesty International. Вона організувала акцію в Фейсбуці. Правозахисники закликали користувачів публікувати на своїх сторінках повідомлення із вимогою звільнити Еміра та підписати петицію на його захист до Генпрокурора Росії. Підтримати правозахисника до будівлі суду в анексованому Криму прийшли також близькі, родичі та друзі правозахисника. Я прийшов, щоб підтримати наших братів, тому що вони не терористи, не екстремісти. Якщо ми отак не будемо приходити, завтра кожному любому приведуть і отак заберуть, і будуть судити, а ми всі будемо в окошко смотрити. Всього лише якісь предположення, що вони можуть щось завершити, і тільки тому їх потрібно залишити під стражею. Надіємося, що всі ці лживі, сфабриковані справи просто як карточний домик розлетяться.